даю талончик маршрутчику і їду на маршрутки. Найбільше подобається у дзюдо те, що ти можеш навчитися захищати себе та своїх близьких. Вівторок, 6 жовтня, за календарем, ви дивитесь кременчуцькі новини «Вечір добрий». За кілька секунд у випуску. 101 проєкт братиме участь у цьогорічному громадському бюджеті, а спортивний клуб «Кремінь дзюдо» відкрив філіал у Недогарках. Майже 2000 кременчуцьких школярів щомісяця отримують безкоштовні талони на проїзд у громадському транспорті – автобусах, тролейбусах та маршрутних таксі. Таку унікальну практику запровадив міський голова Віталій Малецький. Детальніше у нашому наступному сюжеті. У Кременчуці діє унікальна програма для школярів. Усі учні загальноосвітніх закладів віком до 12 років забезпечені безкоштовним проїздом у громадському транспорті. І це стосується не лише комунальних тролейбусів чи автобусів, а й маршрутних таксі. Дітям, які дістаються до шкіл тролейбусами та автобусами номер 25, безкоштовно видають проїзні на місяць. А для проїзду маршрутних таксі учнів забезпечують квитками, які необхідно віддати водій. Дієві. Я живу на остановці Тихучилище і кожен день їжу в 4-ту школу, я в ній учусь. Даю талончик маршрутчику і їду на маршрутки. Практику проїзду школярів за рахунок міського бюджету запровадив мер Кременчука Віталій Малецький. Щомісяця правом безкоштовного проїзду користуються майже 2000 кременчуцьких школярів. Ірина Серьогова, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Один проєкт загальною вартістю у 70 мільйонів гривень. Так попрацювали цього року кременчужани, подавши свої ідеї до громадського бюджету Кременчука. Про оригінальні пропозиції та тривалість голосування за них – наш наступний сюжет. Близько 70 мільйонів гривень – така цьогорічна загальна вартість усіх проєктів громадського бюджету Кременчука. Оскільки цього року із міського бюджету на ідеї мешканців виділяється майже 15 мільйонів, не всі проєкти можна буде втілити в життя. Якщо подивитися по розподілу проєктів, то найбільше було подано це малих проєктів – 31, та квартальних майданчиків – більше 30. Також 25 – це в комунальних закладах та 13 проєктів великих на 1 100 000. Серед цьогорічних цікавих проєктів – контейнери для збору речей, облаштування скверів «Французька булочка», «Щасливе дитинство», впровадження сертифікату на відпочинок в таборі. Що стосується таких цікавих проєктів, то це встановлення шаф у школі для всіх учнів з 5 по 9 клас, це гімназія номер 12, що на Молодіжному. Також цікавий проєкт є створення майданчику для ігри в городки, це гімназія номер 20. З цікавинок також є це розчищення в парку студентському Силікатного озера. Також було цьогоріч подано низка проєктів на скейт-парки та ролідроми, зокрема в парку Миру та на Арківці. Серед оригінальних проєктів і активізація мешканців через проведення тренінгів у різних контакт-центрах, а також створення смарт-сіті Кременчука, де будуть об'єднані всі послуги в одному місті. Стосовно подальшого перебігу, то до кінця жовтня йде аналіз всіх проєктів, поданих структурним підрозділом міськвиконкому. Загальноміське голосування за проєкти громадського бюджету триватиме з 3 по 23 листопада. Не будьте байдужими до розвитку міста та долучайтесь до голосування. Анна Литвин, Олексій Киржановський, Кременчуцькі новини. Вихідними черлідерши України взяли участь у чемпіонаті Ukrainian Cheer Cup та продемонстрували свої навички у боротьбі за Кубок України. Як проходив чемпіонат та хто переміг, дивіться у наступному сюжеті. Минулими вихідними до Полтави приїхали черлідерши з різних міст України. Спортсмени з Харкова, Полтави, Києва, Дніпра та Кременчука взяли участь у чемпіонаті Ukraine Cheer Cup. Цей турнір проводять у 4 етапи. І у суботу більше 200 учасників змагалися за Кубок України на другому етапі турніру. Наші спортсмени втомилися за реальними змаганнями, за емоціями. І клубам дуже важко розвиватися і вибудовувати свою підготовку без подібних заходів. Через карантин другий етап чемпіонату перенесли з березня на жовтень, тож завдяки тому учасники мали більше часу на підготовку.
Готувалися ми ще в минулому році, бо думали, що будемо їхати у березні, але нам навіть пощастило, що перенесли. У нас було більше часу для тренувань. Діти, які брали участь, це діти першого року навчання, тобто для них це взагалі великий подвиг і вже перемога, що вони туди потрапили. Тренувалися ми в минулому році 3 години на тиждень, в цьому році 4 години на тиждень. Тому тренування були тяжкими для дітей, але вони справилися. На змаганнях Кременчук представляли дві команди – клуб «Біла Пантера» та «Шкільна». Кременчуцькі спортсмени справили гарне враження на своїх конкурентів з інших міст та на організаторів «Ukraine Cheer Cup». Кременчук для мене особисто – це відкриття. Ви даєте, створюєте конкуренцію вже маститим спортсменам, ви це відчуваєте по ваших результатах, це дуже чудово. Мені дуже приємно, що крім вашого потужного клубу «Біла Пантера» ще з'явилася і команда школи. Це для нас дуже, дуже важливо, бо розвиток шкільного черлідингу ми ставимо одним із пріоритетів в нашій роботі. Кременчуцькі черлідерши займаються протягом кількох років. На змаганнях дівчата показали свої навички у сильній конкуренції. Варто відзначити, що у суботу команда КНВК-15 дебютувала та посіла перше місце у своїй віковій категорії. Команда «Біла Пантера» також виборола призове місце. Мені дуже це подобається. Я коли знала, що таке черлідинг, одразу ж захотіла піти. У чемпіонаті взяли участь черлідерши різних вікових категорій – від наймолодших до найстарших. Родзинкою турніру став виступ відомої української команди «Nice Ladies», до якої входять жінки 60 років. Це жінки, які об'єдналися заради своєї мети, які ведуть активний спосіб життя, пропагуючи здоров'я і довголіття. Тож ви також можете долучитись до тренувань черлідингу та знайти своє улюблене заняття у будь-якому віці. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини. Спортивний клуб «Кремінь-дзюдо» відкрив свій філіал у Недогорському ліцею. Скільки дітей відвідує заняття та у який час вони проходять – дивіться далі. Кремінь-дзюдо розширює свої кордони. На базі Недогорського ліцею відкрилася група з цього виду спорту. Усі охочі мають можливість прийти та записатися на заняття. Дві групи різного віку. Є навіть діти, які дошкільного учреждення. Тренировки проходять з 3 часов перша група і друга після молодшої групи починається друга група. Тож сьогодні для учнів ліцею провідні дзюдоїсти СК «Кремінь-дзюдо» провели показовий виступ. Спортсмени демонстрували усі свої навики. Владислав займається цим видом спорту нещодавно. Хлопець дуже радий, що тепер може тренуватися на базі своєї школи. Найбільше подобається у дзюдо те, що ти можеш навчитися захищати себе та своїх близьких в подальшому. Ініціативу з відкриття гуртка підтримало керівництво навчального закладу. Директорка ліцею зазначає, що в еру сучасних технологій важливо знаходити час на саморозвиток. Дзюдо розвиває не тільки фізично, а й морально. Цього року на базі нашого ліцею відкрилася чудова секція дзюдо, яку нам запропонував Віталій Валерійович Середа. І ми з радістю погодилися відкрити цю секцію. Вже в цьому році близько 30 дітей її відвідують. І ми сподіваємося, що все більше і більше дітей буде її відвідувати. Тож побажаємо Кремінь-дзюдо подальшого розвитку та якомога більше учнів. Анастасія Шаповалова, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Завтра хмарна погода протримається у Кременчуці увесь день, без опадів. Денна температура повітря становитиме плюс 22, нічна – плюс 16 градусів тепла. На сьогодні це всі новини. Дякую, що дивитесь. Наступна наша з вами зустріч за добу.